Лікарі обласної лікарні імені Мечникова провели святкові вихідні, рятуючи життя українських бійців. 19 червня до лікарні доправили 3 поранених військових зі сходу країни. Всі 3 – сапери. Поранені під час вилучення протитанкової міни в селі Новоташківське Луганської області. До Дніпра їх доправили терміново гелікоптером. 2 обробили рани, оглянули та відправили до військового шпиталю. Найважчих травм зазнав Роман. Військовому 25 років, він родом із Донецької області. Має тяжкі опіки обличчя, рук та ніг. Медики повідомили, що спостерігають позитивну динаміку в стані пораненого. Втім, не дають поки що жодних прогнозів. Найближчим часом йому прооперують очі, а далі – тривалий період реабілітації. Вони отримали ранення в селі Новоташковське, це Луганська область. При выполнении непосредственного задания, один из них Роман, он сам из Донецкой области, он с тяжелым ожогом лица, с ранениями рук, ног. В настоящее время ему оказывается помощь, идет хорошая положительная динамика, однако лицо обожженное и придется провести нашим офтальмологам еще ряд операций по спасению зрения. Мы проводили первоначальную инженерную разведку местности. Наткнулись на минное поле противника. Из-за твердости грунта, из-за его плотности и глубины насаженной мины, то есть удалось вылучить одну, а вторая сидела глубже. Получается, щупом, и миром смылся.